кубечок кинув, а зараз для мам подарить малята веселий і трішки чарівний танок. Танок сонечко дряскальцями. Так, дряскальця на артисті виводять таточки свої. Thank you.
щоб її не розбудити, буду тихо я ходити. На місці крокує. Крокує на місці. Нехай. Мальчик припилає до ручка. Ще раз учить. Так, на шпильках я вхожу. Матінку не розкажу. Пішли, що кажеш вам на носках. Можете ручки на пояс поставити, пішли. Пішли носочки тягнуть. Всі на носочках йдуть. По колу. Знову прикрали пальчик до ручка. Ще раз. Так, на п'яточках вхожу. Пішли на п'ятках. Пішли на п'ятках, дітки, пішли на п'ятках. Ой, кучеря моя, кучеря помади, кучеряки накрутила, хоч дитя кувати. Ось які помічники ростуть у наших матусь. Так, а зараз привіт, привітання від Бориса Чернова. Будь ласка, Борю, будь ласка. Привітаю всіх мам. Почули, всі мами почули. Вам дружно здоров'я, удачі, успішно, багато. Будь ласка, на своє місце. Дітки встали на ніжки, взяли за ручки, хоровод ясний день. Ничего себе! А сейчас...
поцілувати. Я так притулився. Та ну і інші дітки, хлопчики запрошують, хто ще не збирав квіточки для дівчат. Давайте. Дітки встали на ніжки, можете підспівувати.